На календарі 26 червня, п'ятниця. Сонце зійшло о 4 годині 58 хвилин, захід о 20 годині 50 хвилин. Тривалість дня 15 годин 52 хвилини. Місяць у Скорпіоні, йде 11-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Антоніна, Андрон, Килина, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі кажуть: влітку з потом, а взимку з повним ротом. Літо пробіжить, як один день. За народними прикметами, коли рясно цвіте малина, буде тепле літо. А якщо трава у червні починає сохнути, на дощове літо. А зараз якою буде погода 26 червня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ, який розпочнеться вранці, після полудня може посилитися, але через деякий час повинен скінчитися. Вітер північний 4,7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря 56%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 21 до 23 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 22-25 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-27 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 1957 році, а мінімальна – 10 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А зараз астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 26 червня? Овни. Сьогодні вас чекають нові цікаві знайомства, не виключено, що з ділових вони переростуть в дружні. День сприятливий для реалізації творчих задумів, справ, пов'язаних з благоустроєм будинку. Будь-яке вкладення грошей буде вдалим і принесе прибуток. Тельці. Сприятливий день, будь-які плани, соціальні контакти, особисті зустрічі будуть носити довгостроковий характер і згодом можуть стати певним фундаментом для просування службовими сходами. З покупками сьогодні не слід поспішати, оскільки вони можуть виявитися вкрай невдалими. Близнюки. Активний творчий день проходить під знаком любові, прощення та молитви. Намічені плани, контакти з партнерами принесуть удачу і згодом можуть стати фундаментом для просування по службових сходах. Зірки сприяють творчій роботі. Раки. Сьогодні чекайте ділових пропозицій і довіряйте партнерам. Фінансового успіху ви досягнете саме з їх допомогою. Для успіху вам знадобляться спокій, терпіння та інтуїція. Леви. Сьогодні жінок левів чекають нові знайомства, будь-які дії будуть вдалими. Чоловікам левам цей день зірки рекомендують присвятити заплутаним проблемам в особистому житті. Ви не повинні багато чого вимагати від партнерки, поки самі не будете готові запропонувати стільки ж. Діви. Активний творчий день проходить під знаком любові. Ваша допомога не словом, а ділом буде гідно оцінена. Сьогодні не слід приймати кардинальних рішень. Головне – зберегти внутрішню рівновагу. Терези. День відзначений гармонією і душевною рівновагою. Життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. Спробуйте досягти прориву у сфері професійної діяльності. Зверніться до начальства з діловими пропозиціями. Скорпіони. Цей день пов'язаний з протиріччями і подвійністю. Можливо, що зайва впевненість у собі і відчуження може вас підвести. Це позначиться на службових проблемах і відіб'ється на ситуації в родині. У другій половині дня велика ймовірність нестійкого настрою. Стрільці. День сприятливий для прояву ваших талантів у сфері професійної діяльності, для розкриття творчого потенціалу та успіху в особистому житті. Сьогодні ви зможете з неймовірною легкістю отримати те, що раніше здавалося вам недоступним. Козероги. Активний творчий день, який проходить під знаком любові. Сьогодні не слід приймати кардинальних рішень. Зірки сприяють творчій роботі. У цей день можете проводити ділові зустрічі з начальством або впливовими покровителями. Вас буде супроводжувати удача. Водолії. День символізує ілюзії, оманливі надії та розчарування. Вірогідні проблеми з друзями або неприємна звістка, яка зіпсує настрій. У закоханих можливий остаточний розрив відносин. Емоційна нестабільність жінок-водоліїв не сприятиме порозумінню. Навчіться критично ставитися до своїх недоліків. Риби. Основною проблемою цього дня може стати кризова фінансова ситуація. Багатьом рибам доведеться виплачувати старі борги і робити нові. Ця ситуація може затягнутися надовго. Будьте пильні, уникайте надмірних витрат, відмовтеся від дорогих покупок. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!